Сергію, 5-0, переконлива перемога. Ну, команда, мабуть, задоволена. А на ваш погляд, що сьогодні було головним чинником, головною запорукою вашої перемоги? Ну, перш за все, хлопці дуже скучили за перемогою. Це дуже отрадно для нас. Напередодні ми програли команді «Грифін». Сьогодні теж дуже добра команда була, але, ну, мабуть, не зібралися. Звісно, дуже приємно перемагати 5-0, але я рахую, що суперник вартий кращого результату. Але ми, звісно, задоволені, хлопці дуже скучили за перемогою. Можливо, сьогодні вдалося ознаки те, що у вас було два склади, навіть трохи більше, а у суперника лише одна, іноді дві заміни. Може бути, може бути. Було дуже помітно, що суперники намагалися не дуже розганяти атаки, трошки повільніше грати, але коли рахунок став вже 2-0, 3-0, то, звісно, треба було їм розкриватися і було чутно, що трошки підсили. Так. З перемогою. Дякую.